Я йому 15-го знайшов зв'язок і почав дзвонити, кажу, Віталій, ти сидиш чи стоїш? Що таке? Кажу, сідай, бо матері більше немає. Він каже, я вже знаю. Тут вже було, говориться, нікуди діватися, треба було щось сообщати, щось казати дітям. Ну а тепер той будинок, в якому вони виросли. Менше взагалі тут родився. Ми тоді ще в Флігелі з моєю жили. Якою була ваша колишня дружина? Жорстким характером, Так. як у батька. Ганяла мене як сідро в козу. Це не преувеличення, це правда. Дружина, теща і її брат були там. Ну, а прильот був, я скажу вам, такої сили, що я не бачу дверей на погребі. От. Ну, а гараж, я ж кажу, мене взагалі удивляє. Тобто, навіть обломків толком нема. Це не те, що його на траву зросло, його кирпича і правда нема. Тут був здоровенний гараж. Я побачив це 15 березня. Тільки так. І як ви потім ховали їх? Ну, я ж кажу, що 30 березня я побачив, я знав, що заробила ритуалка, отож сходив до них, все розказав там. Тоді вернувся сюди ж до мосту, побачив вже їхню начальницю, з нею побалакав, я хотів поховати їх у нас на Гончарівці, вона сказала, ні, тільки там, бо там тут обстріли. Ну, от, нереально. Я подумав, що їм то все одно вже. Мене так теж питають, а що тебе тримає в Ізюмі? Ну тепер, в принципі, я кажу, нічого, крім могил. Вся, яка не була рідня, загинула. Ну от могили. Ну, тут лежала моя жінка, бивша. Рядом лежала теща, хрести неправильно поставили. І брат Зінчин у крайній могилі був. А в ритуальній службі працювали українці, які лишились на окупованих територіях, чи росіяни? Так, і зімчани. Зімчани, місцеві, так? Да. Ну, ті, що й були. А вони не розказували, чи росіяни якось на них тиснули? Чи? Діло в тому, що я ще раз кажу, це було другий день, як вони тільки почали працювати. І в них роботи було, там на них тиснути не треба було. Хто безіменний, ті доски збиті, хрести. Ну, а ті, хто тут зразу можна побачити, хто що є. І сьогодні ексгумацію, так, проводили? Ну, якраз при мені, так. Да. Вас просили впізнати? Ні, мені наоборот казали, може ти підеш звідсіля, я спеціально оставався, подивився. Ну, звісно, узнати було. Жінку по одежі узнав. Тіло вже проскладалось конкретно. А якою ви її запам'ятаєте? Є в мене одна фотка. Такої запам'ятаю. Кому ми мішали? Бавовняний трикотаж. Ви були єдиною, так, ритуальною службою, яка тут працювала під час окупації? Була адміністрація тут при росіянах, і вони самі під'їхали і сказали, ваша задача очистити, щоб не було трупів видно, щоб вони всі були захоронені. Ну а який вибір, якщо город потопав у трупах? Який мог бути вибір, ви самі розумієте, що там були такі, що вбиті в місті, дочка, мати, муж, жена,
В місті їх хоронили, ну як вам об'яснити, ну кожен день були на кладбищах обстріли. Не то обстріли, а бувало таке, що ми сиділи в цих ямах, хлопці, що копали, в цих ямах вони сиділи по 20-30 минут, і приходилось потім виїжджати, потім вертатися, як обстріл кончався, опять хоронити. В общем, ну, такого времени, як похорона, не було. Все делалось буквально минути. Копалося, минути опускалось, хоронилося і швидко виїжджали. Ну а не було такого, що росіяни кажуть, типу, ми його застрелили, от поховайте. Ні. Угу. Я думаю, таких, а якщо і були, то вони їх приховували. Угу. Тому що дуже багато людей обращалося, забирали росіяни, а більше їх ніхто не бачив. Де вони, хто вони, таке, не знаємо, чи розстріляні, чи що. Ну, битих дуже багато було. Ну, вони ж самі розумієте, бити від розриву теж. Ну, определити так, що чоловік, що він в синяках, синій, якщо чоловік розірваний від снарядів, від касет, його определити невозможно. Він повністю порваний, синій. Ну але там зав'язаними руками, там Були чи з зав'язаними руками, і з річки доставали з зав'язаними руками. Ну, коли ми приїхали, нам просто вказали, що тут могила, тут 17 тіл ваших Збройних сил України солдат. Тут ми їх положили, їх прикопали. Ми накидали більший ров, щоб собаки не розтягнули, і поставили хлопцям крест. чому є потреба все-таки ексгумувати тіла всіх тут захоронених? Ну, по-перше, ми не знаємо, хто точно тут це хоронив. Це все зі слів. Могила на могилі, тут важко встановити. Ну, у нас є вже випадки, де підписано одне, а насправді там зовсім підписана жінка, а в могилі лежить чоловік. Тут кожна могила, це ж не фактично незаконне поховання і фактично стихійне поховання. Так, звісно, це неприємно для родичів, але потрібно це зробити. З зовнішнього огляду, що ви можете сказати про те, скільки з похованих тут, можливо, піддавалося тортурам? Ну, точну кількість я вам зараз на це питання відповісти не зможу, але дуже багато. Нами виявлено трупів тут з переломами. Разрешите, извините. З відповідними переломами, дуже багата кількість змінно-вибуховими травмами. Декілька днів тому нами в одній могилі були виявлені частини тіл 4 цивільних осіб, з яких одна дитина 3-річна. Ну, це жах, я можу вам так відкрито від себе сказати. Я сам мешканець Харківської області, все життя прожив тут. І мені дуже жахливо на це дивитися. Та жовтим піщаним ґрунтом. Я оце дивилася за вами, і в мене одразу виникло запитання, як ви працюєте без маски, бо я от зараз говорю з вами і намагаюся не дихати носом, тому що нудота одразу підступає. Я полностью экипирован, у меня даже и противогаз есть. Если вдруг будут особо опасные инфекции. Але ви вже так запах не відчуваєте? Почуваю. Відчуваєте. Я такой же живой человек, как все. З того, скільки ви сьогодні оглянули тіл, ви рахували? Ну, нам було дано завдання 14 могил. А трупів вийшло трошки більше, тому що в одній могилі було 3. Ну, завдання виконали. З того, що ви побачили, чи були там якісь сліди тортур?
сліди тортур. Це поняття обширне. От, і визначається воно не так, що, допустим, руки зав'язані, це значить тортура. Тортура, издевательство, мучение – это уже когда человека лишают чего-то, пищи, еды, питья, да, лишают свободы. Сказать по одному внешнему осмотру мы не можем. Да, был мужчина, который присипало сім'ю. І він сказав, що якась там жіночка показала могилу, що там троє знаходиться. І там вони були в одній могилі, 3 захоронені. Олександр Юрійович сьогодні приїжджав до мене додому, сказав, приїдьте сьогодні, будуть викопувати могилу. Ексгумація, так. Вам сказали, чому ви сьогодні тут потрібні? Ну, сказали, що треба опізнати, ну що це вопрос? Під одним номером 3 чоловіка. Під одним. А як ви знаєте, що саме там ваші? Мені сказали. Сказали, так. Я узнавав, багато людей спрашував, був на розкопках, на завали, там знав багато знайомих, і вони розказали. А ви в Ізюмі були під час окупації, так? Так. І ви ходили туди, коли будинок завалився після того? Я пізно узнав, що я їх шукав живим.